тоже могли помочь и распространить социальную сеть. А вы выкладываете на YouTube? Мы занимаемся именно как бы тем, что это должно быть социально. Почему? Какие-то другие планы или... Мы поздравляем вас туда, оскольки вы выполнили работу. И все герои, у мене є повідомлення. Дивіться, нам потрібна програма на мобільний телефон для трансляції відео у Full HD якості з мобільного телефону. Вона коштує $5, ну, приблизно 50-40 за секунду. Скільки це? Кажу. Правда, що сьогодні ночі обіцяють, що це такий нальот? 41 гривню. Треба звертатися до власників iTunes аккаунтів у російському iTunes Store. Будь ласка, хто бажає, напишіть на Twitter, у Direct Messages Twitter спільно в нижніх підкреслення ТВ, хто може подарувати, додаток. Я просто одного виберу, щоб не всі одразу мені кидали. Я одного виберу Direct Messages, щоб напишу свій емейл, на який треба подарувати програму. Хто може пожертвувати 45 гривень, будь ласка, спільно два нижніх підкреслювання ТВ у Твіттері. Чекаємо, чекаю на ваші повідомлення. Красно дякуємо. Власники iTunes аккаунту в російському iTunes Store від Apple. 45 гривень в Direct Messages у Twitter спільно ТВ, спільно два нижніх підкреслювання ТВ. Напишіть, я напишу свій аккаунт, на який треба подарувати програму. Нет, ну и у нас есть перспектива развития. Вот Богдан здесь, и Юра. Что кому сказать? Богдан, я слушаю, говорит, что эти пытаются влезть в самые пиццы. Будет студия. Именно прямой эфир. В принципе, если действительно поводовался. Но чтобы прямой эфир, камера привязана к какому-то студентам Києво-Могилянської академії Сергія Вітовця, які підтримували студентів з перших днів. Також ми вітаємо почесне рішення ректора Київського педагогічного університету Віктора Гнивіка. Заяви, в яких він підтримував студентів і громадян у справі перед Антонієм Кривий і в боротьбі з несправедливістю. Визначаючи їхні можливі цілі, сайте, там є Ще раз повторюю, власники iTunes, аккаунту iTunes в російському сторі, хто може подарувати додаток для трансляції прямої з Майдану, будь ласка, Direct Messages у Твіттері, спільно два нижніх підкреслювання ТВ, напишіть, я одного виберу, одному напишу свій аккаунт для того, щоб ви могли мені надіслати цей додаток. Дякую. Тому що уряд має право вирішувати, коли певні події загрожують громадській безпеці в країні, і коли вони суперечать моралі та демократичним цінностям, а також коли ці події є небезпечними для здоров'я населення та інших громадян. У випадку українських протестувальників це не так. Це люди, які вийшли на вулиці абсолютно законно, посилаючись на основні права людини.
своєї принципової позиції. Це люди, які зробили раціональний вибір, який не загрожує громадському порядку і мають мету, яка не завдає шкоди суспільним інтересам. На наш погляд, рішення українців перебуває під політичним силам. І єдина проблема українських протестувальників в тому, що вони виступають проти уряду. Борбата ни е трудна и неравна, това трябва да се подкрепяме взаимно. Дава да се оплаваме на непредпомната си хора, ценности и стремеж за постигане на общото главно. И на останък, наши вороги є спільними, до них належать.